Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Бо коли ті, які зреклися того, хто говорив на землі, не уникнули кари, то оскільки більше ми, коли відвернемося від того, хто говорить з неба. Того голос, що колись захитав був землю, тепер обіцяв, кажучи, ще раз захитаю не лише землю, але і небо. Благаю вас, брати, прийміть це слово потіхи, бо я коротко написав вам. Знаєте, що наш брат Тимотей вже випущений, і як скоро прибуде, то я з ним вас побачу. Вітайте всіх ваших наставників і всіх святих. Вітають вас ті, що в Італії. Благодать хай буде з усіма вами. Сьогоднішній уривок завершує цикл читання, слухання тексту святого апостола Павла з послання до євреїв. Ще в інших святах, які відносяться до Христа, до Богородиці, будемо неодноразово чути і повертатися до слів з послання до євреїв. Сьогоднішній текст складається з двох уривків, з 12-го і з 13-го розділу, і дві, неначе така останній уривок, як ми чули, це і завершення, в якому апостол Павло прощається із слухачами свого листа, із адресатами, розповідаючи їм певні події, тобто звільнення Тимотея, його невдовзі прихід. І бачимо, що цей лист є написаний з конкретного місця. Апостол тоді був у в'язниці в Італії. І звідти від вірних, від християн, уже в Італії, молодих спільнот, вітає тих, котрі перебувають в рідній землі, в святій землі. Натомість важлива є ця перша частина, якою ми розпочали, в якій апостол Павло говорить про важливість слухати, тобто послухати з авторитетом слово, яке промовив до нас Отець через свого Сина. Показує неначе цей імператив, необхідність слухати беззастережно, без жодної опіні. Апостол Павло пригадує своїм слухачам історію вибраного народу, що коли той, хто розмовляв з Господом, переказував слова Господа, і вони були зобов'язуючі, і кожен, хто їх не виконував, приносили кару, показує власне до тих, хто є вже наслідниками Христа, до тих, котрі йдуть за Ісусом, відповіли на Його Слово. Тобто почули Слово і відповіли на Нього, показує, як необхідно слухати усе Слово Господа. Не вибірково, але все. Чому? Тому що Він є той, котрий сотворив. Він той, котрий поставив усе на підвалинах, щоби стояло. Він є все, тому що є тим, котрий може навіть також зрушити, неначе струснути ці підвалини. Важливість Слова Божого для вибраного народу і для нас, дітей Божих, є важливою, тому що заповідь «Слухай Ізраїлю», а пізніше «Це є син мій улюблений», його слухайте, відноситься до кожного з нас. І немає винятків, немає різниці, яке служіння у спільноті церкви носимо. Воно відноситься особисто до кожного з нас. Господи Ісусе, допоможи нам вслуховуватися в Твоє Слово, розбуди в нас нашу віру, щоб кожне слово, яке чуємо в Писанні,
яке ти промовляєш до нас у молитві, щоб кожне це слово ми могли втілити в життя. І з тим словом, крокуючи в нашому житті, могли бути світлом для світу і сіллю для землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.